Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Этот выпуск подготовлен на основании многочисленных вопросов под нашими десятками видео в плейлисте «Томаты». Зачитывать вопросы не буду, чтобы сэкономить время. И сразу же приступим к особенностям выращивания помидоров в 2023 году. Ожидается долгая и холодная весна, да и лето не сразу вступит в свои права. Из климатических условий мы определяем следующие важные моменты, которые нужно будет учесть при возделывании этой культуры. Первый этот очень важный момент – это холодная почва. Даже в теплицах при прогреве воздуха температуры до плюс 30 градусов весной температура почвы долго остается холодной. Если температура почвы в корнеобитаемом слое достигает только плюс 15, плюс 16 градусов, высаживать рассаду нельзя. Во-первых, теплолюбивые помидоры будут страдать от холода и не будут развиваться. Корневая система будет стоять на месте. Ну а во-вторых, начинается в таком случае необратимый процесс развития корневых и прикорневых гнилей. Они уничтожают сами растения. Что же делать? В таком случае нужно прогревать почву с помощью гряд, насыпных гряд. В этом случае увеличивается площадь соприкосновения почвы с теплым воздухом и, кстати, улучшается воздухоемкость грунта. Это касается и теплиц, и открытого грунта. Прогрев почвы сбоку, со сторон проходит намного быстрее, чем сверху. В дополнение к этому агроприему сразу добавлю, что в весеннее время придется отказаться от сидератов, которые будут затенять почву, и она не сможет прогреваться до необходимой температуры почвы плюс 20, плюс 22 градуса. Для теплолюбивых растений именно такая температура нужна. Да, сразу и еще одна подсказка. Мульчировать почву сразу же после посадки рассады, как это делали некоторые огородники в прошлом году, нельзя. Повторяю, нельзя. Мульча не пропускает солнечные лучи, и корни растений также страдают от холода. Ну и вы еще же поливаете от частых поливов. Тоже вот это все вместе, холодная почва, поливы, влажность, и растения погибают, становятся бледными и потом постепенно погибают. Мульча в некоторых регионах может вообще не пригодиться, а в теплицах ее можно будет использовать только в середине лета. Мы, кстати, так и пользовались летом 2022 года. Второй важный момент, на что нужно обратить внимание, это обезвреживание почвы и защита растений томатов от заболеваний. Они будут, вот эти моменты, очень актуальными. Сначала будет холодный грунт, далее высокая влажность почвы и воздуха, а это идеальные условия для развития спор грибковых заболеваний. Нам очень нравятся, кстати, биологические средства защиты. Они безопасны для человека и для полезных патогенов и жителей почвы, которые нам помогают делать почву живой. Наилучшим помощником зарекомендовал в последние годы именно триходермин. Он и в почве отлично работает, и на самих растениях. Температура почвы и воздуха для эффективной работы этого биофунгицида нужна от плюс 10 градусов и выше. Даже почва вот прогрелась ниже плюс 15 градусов, уже можно обрабатывать почву и получать хороший результат. О выращивании рассады мы уже рассказывали и неоднократно, поэтому коротко отметим, что в прогретую почву нужно высаживать рассаду в возрасте 50-60 дней, которую мы выращиваем с помощью перевалки, и этот способ будет очень актуальным. Плотность посадки растений должна составлять 2 растения на квадратном метре, не больше. Нельзя загущать посадку томатов.
Каждое растение должно получать необходимое количество света. Следующий важный агроприем после посадки рассады и в процессе самого роста, в процессе самой вегетации – это формировка растений. И это касается высокорослых, высокоурожайных томатов. Хотя и будет актуально и для среднерослых и низкорослых, потому что в нижней части нужно будет тоже обрезать листья. Но вернемся к формировке высокорослых, высокоурожайных помидоров. Формировка в один стебель с удалением боковых побегов, пасынков, позволяет получать очень крупные плоды. Но нам больше нравятся более мелкие плоды, поэтому используем формировку в 2 побега. Называется эта формировка вилочкой. Вместе с формировкой важно помнить о зеленых операциях, которые проводятся все абсолютно лето. Это у нас удаление и обрезка пасынков, листьев. Особо актуально будет в этом сезоне, как, впрочем, и всегда, удаление нижних листьев до уровня формирования плодовой кисти. Этот зеленый агроприем способствует лучшему проветриванию растений, что снижает риск грибковых заболеваний. Обрезка листьев стимулирует более быстрое созревание плодов. Обрезку снова же зеленых частей помидоров проводим только в сухие солнечные дни, на убывающей луне, в дни стихий огня, воздуха и земли. А теперь перейдем к подкормкам томатов. Питание растений вызывает всегда наиболее бурное обсуждение. Кто-то только за навоз или за бродилку, кто-то только за активное использование минеральных удобрений. И вот этими удобрениями, поливами с удобрениями увлекаются сразу же после посадки рассады в грунт. Но и одни, и другие удобрения при низкой температуре почвы не используются корнями растений. Поэтому не спешите сразу же интенсивно заливать корневую зону томатов различными растворами. С одной стороны, корневая система еще не развита и не может использовать нужные элементы питания при низких температурах почвы, а с другой стороны, поливы только способствуют развитию корневых гнилей. И снова же проблемы будут. В связи с климатическими условиями летом 2023 года эффективными будут внекорневые подкормочки, именно по листьям. Этот способ подкормок даст возможность доставлять в очень короткие сроки, от нескольких часов до суток, нужные растению элементы питания. Внекорневые подкормки оказывают мощное регулирующее воздействие на само растение. Они позволяют оперативно направлять рост помидоров как в сторону вегетативного, так и в сторону генеративного развития. Более подробная информация о подкормках помидоров уже есть в нашем плейлисте «Томаты», поэтому не буду больше об этом говорить. Идем дальше. Актуальным вопросом в сезоне 2023 года будут защитные мероприятия томатов от заболеваний. Лучшим биофунгицидом, помощником огородников и для нас является триходермин. Опыт прошлых лет позволяет удерживать растения в здоровом состоянии при чередовании биофунгицидов. Вот как мы проводим опрыскивание, защиту растений. Сначала раствор триходермина, через 7-10 дней далее раствор фитодоктор используется. Через снова 7-10 дней уже следующий препарат гаупсин форте. И далее возвращаемся к триходермину. И так вот летний период нужно раз в неделю обязательно проводить защитные мероприятия томатов. Это очень важно. И обязательно опрыскивание растений и почвы нужно под томатами делать раствором триходермина. И само растение, и саму почву. Триходермин – это просто чудо. Палочка-выручалочка. Если же почву укрываем мульчой, то и мульчу также нужно обработать раствором триходермина. Причем это нужно делать изобильным таким раствором, опрыскивать. Для защиты томатов от вредителей
В разных странах уже есть в продаже новые биоинсектициды с различными названиями. Профилактические опрыскивания позволят удерживать растения без тлии, паутиного клеща, колородского жука, совок и других вредителей. Кто-то умеет использовать растворы из трав, используйте, тоже эффективно работаете. Кто к чему привык, но химию не используйте, если хотите быть здоровыми и чтобы земля была здорова. Одна общая рекомендация для эффективного использования и биофунгицидов, и биоинсектицидов. Препараты должны быть свежими. Проверяйте, пожалуйста, все вот эти данные исходные, когда, где, как хранились препараты. И все опрыскивания биопрепаратами нужно проводить только в вечернее время. И еще очень важный момент. Обязательно добавляйте в растворы с биопрепаратами биоприлипатели. Биоприлипатели, не химические, а биоприлипатели. И ни в коем случае не хозяйственное мыло или какое-то жидкое химическое вещество для мытья посуды или для стирки. Хозяйственное мыло и химические моющие средства погубят ваших помощников из биопрепаратов, и эффекта от обработок не будет. Вот мне пишут, что вот мы добавили мыло и эффекта нет. Да, нет и не будет, потому что вы загубили всех тех, кто должен помогать вам бороться с различными заболеваниями и вредителями. Из вышесказанного делаем вывод. В 2023 году проблемными будут такие вопросы. Температура почвы – один вопрос. Второй вопрос – защита от вредителей и болезней. А также очень важно уходить от подкормок, особенно в первую половину сезона, от подкормок через корневую систему. Необходимо переходить к подкормкам через листья, вне корневые подкормки. В выигрышном положении, конечно же, окажутся те огородники, которые будут выращивать помидоры в теплицах. Здесь проще решать все технологические приемы и получать урожай витаминных плодов раньше, чем в открытом грунте. И, кстати, и удлинять сезон сбора помидоров. На этом мы сегодня завершаем выпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Хороших, добротных таких урожаев томатов вам в следующем году. Всего самого доброго. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру та добра вам! Цей випуск підготовлений завдяки багаточисленним питанням наших підписників під десятками відео в плейлисті «Томати». Читати питання не буду, щоб зберегти час, та одразу починаю розгляд теми «Особливості вирощування помідорів у 2023 році». Буде довга та прохолодна весна, та й літочко не зразу вступить у свої права. Тому у зв'язку зі складними кліматичними умовами необхідно звернути увагу на декілька важливих питань при вирощуванні рослин цієї популярної культури. Перший момент, і дуже важливий, це холодний ґрунт. Навіть у теплицях при нагріванні повітря в денний час до плюс 30 градусів весною температура ґрунту довго залишається холодною. Якщо температура ґрунту в грудні, де розміщується коріння, має всього-навсього 15-16 градусів, то висаджувати розсаду не можна. Що ж в такому випадку робити? А треба прогрівати ґрунт з допомогою насипних грядок, з допомогою таких гряд, підйому ґрунту. При насипанні землі в гряди збільшується площа дотику ґрунту з теплим повітрям і покращується повітроємність ґрунту. Це, до речі, буде актуально як для ґрунту теплиць, так і для відкритого ґрунту. Бо прогрівання землі зі сторін проходить швидше, чим зверху. Важливо також, щоб в цей час не висаджувати рослини сидератів, які будуть робити тінь та не дадуть промінням сонечка і теплому повітрю
прогрівати ґрунт до необхідних плюс 20, плюс 22 градуси. Саме така температура потрібна розсадним корінням помідорів саме в цей час. Ще декілька слів про мульчування. Мульча не пропускає світло та не допускає тепле повітря до ґрунту. Ґрунт охолоджується і коріння страждають від холоду та від поливів гинуть. Кореневі гнилі тут як тут. Мульча в деяких регіонах може влітку 2023 року зовсім не знадобитися. Можливо, тільки з середини літа ґрунт прогріється до оптимальної температури. Другий важливий фактор 2023 року – це знешкодження спорів грибкових захворювань в ґрунті та захист помідорів від захворювань. Спочатку холодний ґрунт, а далі висока вологість повітря та землі – ось ці умови ідеальні для розвитку грибних захворювань. Нам дуже подобаються біологічні природні препарати для захисту рослин. Вони безпечні для самої людини та для корисних патогенів та жителів ґрунту. Найкращий помічник для городника – це триходермін. Він і в землі гарно працює, та на самих рослинах добре захищає від широкого спектру грибних та бактеріальних хвороб. Температура ґрунту та повітря для ефективної роботи цього біофунгіцида потрібна від плюс 10 та вище градусів. Про розсаду ми вже детально розповідали в окремому відео. Коротко нагадаю, що розсаду помідорів необхідно висаджувати у віці від 50 до 60 днів, яку можна успішно вирощувати з допомогою перевалки, і ми про це вже говорили. Щільність рослин при посадці не повинна перевищувати 2 рослин на квадратному метрі. Ні в якому разі не можна загущувати рослини томатів. Кожна рослина повинна отримувати необхідну кількість світла. Наступний важливий агроприйом після посадки розсади та і в самому процесі росту помідорів – це формування самої рослини. Це стосується в першу чергу високорослих та високоврожайних томатів. Формування рослини в одне стебло з подальшою обрізкою бокових стебел пасинків дозволяє вирощувати великі плоди. Нам, до речі, подобається формування рослини помідорів у 2 стебла вилочкою, щоб наростали не дуже великі плоди. Разом з формуванням важливо також пам'ятати про зелені операції. Це обрізання пасинків, листя. Особливо актуальним буде обрізка листя, що виросло нижче квітково-плодової китиці. Цей агроприйом сприяє кращому провітрюванню рослин і тим самим знижує ризики захворювання грибними хворобами. Обрізка листя також стимулює більш швидке достигання плодів. Нагадую, що всі обрізки проводимо тільки в сонячні дні та при знаходженні спадаючого місяця в знаках стихій вогню, повітря та землі. І для цього у нас є на каналі завжди агрогороскопи. Перейдемо до питання підживлення томатів. Воно завжди викликає бурхливе обговорення. Хтось тільки за свіжий гній та зброжені зелені добрива, а хтось тільки за мінеральні добрива. Але ж ні одні і ні другі добрива рослини не можуть використовувати при низьких температурах ґрунту. Тому не спішіть зразу ж після посадки розсади заливати їх різними розчинами з добривами. З однієї сторони, коренева система не розвинута ще і не може при цьому при низьких температурах використовувати необхідні елементи живлення. І з другої сторони, розчини – це велика кількість вологи, а волога сприяє розвитку, знову ж таки, кореневих гнилів.
Так як кліматичні умови сезону 2023 року будуть сприяти холодному ґрунту і рослини не зможуть засвоювати поживні речовини, то актуальними та ефективними будуть позакореневі підживлення помідорів через листя. Такий спосіб дає можливість подавати рослинам в короткий час необхідні елементи живлення. Причому це проходить при такому живленні протягом години або декілька годин, а то і протягом доби таке підживлення поступає до клітин рослини. Позакореневі підживлення мають такий потужний регулюючий вплив на рослину. Такі живлення допомагають оперативно спрямувати ріст помідорів як у вегетативну сторону, так і в генеративний розвиток. Більш детальна інформація про підживлення томатів вже знаходиться в нашому плейлисті «Томати», тому про цей агроприйом більше не буду розповідати. Йдемо далі. Актуальними в сезоні 2023 року будуть захисні заходи від хвороб. І знову добрих слів заслуговує біофунгіцид триходермін. Це самий перший помічник городника. Аналізуючи досвід минулого 2022 року, можу сказати, що разом з триходерміном гарні результати показали у чергуванні з іншими біопрепаратами. Ось як ми обробляли наші рослини помідорів. Спочатку обробка розчином триходерміна. Через 7-10 днів фітодоктор. Через 7-10 днів гаупсін форте. І знову ж через 7-10 днів триходермін і так далі повторюємо оприскування рослин. Причому вже коли це місяць липень, серпень, то скорочується цей проміжок до 7 днів. А так 10 днів у нас між цими обробками. І обов'язково необхідно обробляти розчинами з біофунгіцидами не тільки всю рослину з ніг до голови, а ще й весь ґрунт під рослинами, особливо триходерміном. Якщо буде на той час ще й мульча вже під рослинами, то її теж обов'язково треба гарно-гарно обробити розчином, знову ж таки, з триходерміном. Для захисту рослин помідорів від шкідників у багатьох країнах вже є в продажу біоінсектициди. У них різні назви. Вивчайте завчасно цю важливу інформацію. І пам'ятайте, що саме ефективний спосіб захистити томати від попелиці, павутинного кліща, колорадського жука, совок та інших шкідників – це профілактичні обробки рослин 2-3 рази протягом місяця. У мене до всіх, хто вирощує екологічно чисті плоди, є важливі рекомендації. Послухайте, будь ласка, і запам'ятайте. Купуйте тільки свіжі біофунгіциди та проводьте всі обробки тільки у вечірній час. І обов'язково у ці розчини додавайте біоприлипач. Біоприлипач. Їх багато зараз теж є. Ні в якому випадку не додавайте у розчини з біопрепаратами господарче мило або хімічні розчини для миття посуду. Господарче мило та хімічні розчини загублять ще в самому розчині помічників з біопрепаратів. Результату не буде від такої обробки рослин. Ви мені писали про це, я вам відповідаю знову ж таки. Не використовуйте оці різні речі для того, щоб краще було прилипання біопрепаратів. Є доступні зараз біоприлипачі. З вище сказаного ми можемо підвести підсумок. В сезоні 2023 року проблемними будуть такі питання. Це температура ґрунту, тобто він буде дуже довго холодний. Далі захист від хвороб та шкідників, особливо від хвороб. І це теж залежить від температури і від вологості повітря, які будуть дозволяти розвиватися шкідникам. І третє – це підживлення томатів через коріння, до якого звикли багато
з наших городників, налили, розчинили, налили і все під коріння, і забулися. Необхідно буде переходити до підживлення через листя. Добрих результатів та гарний врожай зможуть виростити ті городники, які будуть вирощувати помідори в теплицях або в інших укриттях. Там буде простіше виконувати всі умови технології вирощування помідорів і отримати раніше, набагато раніше стиглі томати, чим у відкритому ґрунті, і подовжити сезон для збирання врожаю. Час цього відео добігає кінця. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Почуємося обов'язково в наступному відео на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!